Голова Запорізької ОВА долучається до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю вас. Ми вже повідомляли в нашому ефірі, що 366 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області здійснив ворог за минулу добу. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про наслідки цих обстрілів. Так, дійсно, вчора ворог продовжував обстрілювати Запорізьку область. Здебільшого він обстрілював за вчорашню добу безпосередньо прифронтові населені пункти. Також здебільшого це були безпосередньо безпілотники, трохи менше це було артилерія. І також, як наслідки, ми бачимо чергові десятки зруйнованих будинків, приватних будинків у прифронтових населених пунктах та інфраструктури. На щастя, вчора ворог не обстрілював безпосередньо і обласний центр. Хоча ще на сьогодні, після 3 тижнів вже ворогом застосування КАБів по безпосередньо місту Запоріжжю, у наших рятувальників, комунальників ще близько 30 локацій, які нам потрібно проводити роботи для того, щоб відновлювати все те, що було зруйновано ворогом. Пане Іване, сьогодні ми в нашому ефірі говоримо про початок опалювального сезону і говоримо в день календарного старту опалювального сезону зараз з вами. Яким ви бачите його для Запорізького регіону, зважаючи на близькість лінії фронту, на постійні обстріли і на нинішню готовність? Я думаю, що в першу чергу виклик, який стоїть перед нами, номер один – це відновлення тієї інфраструктури, яку ворог зруйнував. Як у населених пунктах Запорізької області, так і безпосередньо у самому обласному центрі. Наразі в нас 610 зруйнованих, пошкоджених або зруйнованих будинків, які нам потрібно надшвидкими темпами відновити для того, щоб мешканці взиму входили з вікнами та з покрівлями. І це надскладна задача, тому що навантаження на комунальні служби, комунальні структури, воно досить велике. Друге, на що слід звернути увагу, це, звичайно, ми готуємося до того, що ворог продовжить руйнувати наші як генеруючі потужності, так і передачу електроенергії. Тож ми маємо розуміти, як ми будемо робити резервне живлення. Сьогодні, в першу чергу, наша мета – створити умови, при яких навіть у відсутності централізованого електропостачання буде водопостачання та теплопостачання. Тому ми будуємо децентралізовану генерацію завдяки когенераційним установкам. І найближчі декілька тижнів вже перші когенераційні установки будуть поставлені на територію Запоріжжя безпосередньо. Друга наша задача – це заживити резервно всі наші заклади охорони здоров'я та освіти. Що стосується охорони здоров'я, то це як генератори електричної потужності, так і модульні котельні, які нам надані донорами в частині теплової потужності, теплової енергії. І ця робота наразі більш ніж на 15 об'єктах одночасно ведеться. Що стосується закладів освіти, то так як ми розпочали офлайн-освітній процес, то ми розуміємо, що навіть коли будуть діяти графіки погодинного відключення, ми маємо забезпечити наших дітей відповідно якісною освітою. Тож генератори і дублюючі генератори мають бути встановлені в школах. Це ми також наразі виконуємо. Є специфічні заклади охорони здоров'я, де ми встановлюємо також когенераційні установки для того, щоб зробити небезперервним процес надання медичної допомоги. Звичайно, коли ми говоримо про приватний сектор, то тут ми не здатні в кожен будинок роздати генератори, але ми запускаємо пункти незламності. Їх більш ніж 400 по всій Запорізькій області, і всі вони готові як приймати наших людей на тимчасове перебування, так і просто надавати послуги зв'язку, зарядити телефони, обмінятися новинами. Це також робиться. Окрема задача в нас, виклик під час опалювального сезону, це і безпосередньо наші ОСББ, в яких на даху стоять котельні газові, і під час погодинного відключення вони також будуть відключатися. Тож ми знайшли рішення, чи це чергове підключення генераторів, для того, щоб ми не залишили наших мешканців, які знаходяться в багатоповерхових будинках, без тепла. Тож така всеоб'ємна робота, не говорячи вже про захист нашої критичної енергетики і захист всіх наших підстанцій, все те, що робиться з нашими суміжниками, підрядниками і великою кількістю людей.
Ну і ще на завершення про медицину. Як ви забезпечуєте альтернативними джерелами енергії медичні заклади області? Це дуже важливо. Три основні напрямки. Першу чергу по всім закладам медицини на сьогодні встановлені та перевірені генератори, які працюють і в регламенті проходять технічні огляди. Друге – це теплова енергія. Наразі встановлення 12 твердопаливних котелень, які ми отримали завдяки нашим донорам, які також встановлені і будуть здатні живити тепловою енергією наші об'єкти. Третє, на перинатальний центр завдяки донорам ми отримуємо і встановлюємо когенераційну установку. Четверте, це завдяки нашим також міжнародним партнерам, ми вже визначили лікарні, на які будуть встановлені сонячні електростанції для того, щоб також в якості резерву живити наші лікарні сонячною електроенергією. Тож всі ці заходи ми наразі виконуємо. Пане Іване, ми дуже дякуємо за оперативну інформацію і за роз'яснення щодо початку опалювального сезону в вашому регіоні. Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, був з нами на зв'язку.